так виходить, що ти їх всіх знаєш? Я двох знав. Ну, 14-му році, я завжди кажу, що... Що це ще? Це колись бачив Корчалава, що нас в ефірі казав, що коли ми запитали, як в Грузії ветеранів, власне, виділяли, він каже, дуже просто, тому що після війни ми зібрали там такі певні комісії, і просто людина, яка претендувала, вона приходила, і там все було зрозуміло. Так само я завжди кажу, що ті люди, які були на фронті в 14-15 році, з самого початку, десь там, ну, от я з травня, з квітня 14 року, власне, і 15-й рік, Дебальцево, там трошки після нього, оце як маленьке містечко. Відносно один одного всі знають, або якщо їх не знають один одного точно, то знають когось, хто знає, де ти просто був. І ну, там ці УБД, це просто це така умовність дуже велика. Це далі вже там народ просто пішов, який пішов дуже багато заробляти часто на війну, і розуміючи, що вже спокійно, вже, ну, є якісь певні речі. Просто двоє з них, це точно хлопці 14 року. Дуже жаль, що ветерани такі йдуть. Скажи, будь ласка, яке в тебе відчуття спротиву на Заході? Конфлікт з Угорщиною, конфлікт із Польщею. Непрості стосунки зі Словаччиною, Румунією і навіть Чехією. Це що? Це просто так от оказіонально склалося, випадковість, чи до цього треба бути готовим? Ну, в якомусь сенсі це не, дійсно не пощастило, тому що так склалося, в якому сенсі склалося. Підйом національних всіх от буржуазій, значить, в Польщі, перш за все, ну, в Угорщині, де ще інша розмова, там режим такий більш авторитарний, як відомо, Орбана. А в Польщі це просто така національний підйом. І він співпав, власне, з українським підйомом національним. І просто от, раніше були якісь кордони проведені, я маю на увазі, в минулому, і в сьогоденні, а тепер ці кордони просто є така, мабуть, і необхідність, да, встановити по-нові. А перш за все, да, дійсно, в минулому, тому що, в принципі, в сьогоденні нас більше, по-перше, з Польщею об'єднує, ніж роз'єднує, це правда. От, мовно кажучи, газ нас об'єднує, а історія нас роз'єднує. І от так от в всіх цих речах вони там, керівники, болтаються між двома факторами. Ну, і час, я оскільки закінчив економфак свого часу, я знаю, що гроші переможуть, тому мені здається, що там буде все добре в кінці кінців. А от з Угорщиною важче, тому що дійсно це така країна. Ну, вони всі такі, знаєте, інфантеребл Євросоюзу і та країна, до речі, треба ж теж зрозуміти. Це ж не Євросоюз, це такі люди, непрості діти Євросоюзу. От. Пам'ятаєте, коли Юнкер, коли приїхав Орбан, так Юнкер може, там він похлопав по плечу, говорить, ну що, приїхав диктатор наш. От. Ну, це він прождував. От. Так що буде непросто, але я думаю, що все ж таки на цьому напрямку не будемо воювати одночасно на сході, заході, півдні, на півночі. Не будемо. Ну, хоча б тут якийсь. Ну, да? Ні, могло бути гірше. Ні, ну я це, до речі, це не передбачення, це побажання. Реалізм наше все. Це дуже вірно. Дякую. Дякую.